Вітаю вас на каналі «Енергомаг», мене звати Олександр. З 1 липня 2025 року відбувся перехід з напруги 220 вольт на 230 вольт. Це означає, що електрична мережа тепер працює при більшій напрузі, що покращує стабільність і якість електропостачання. Для вас це означає, що побутові та промислові пристрої можуть працювати більш ефективно, а енергоспоживання залишиться на тому ж рівні. Перехід був зроблений для відповідності сучасним стандартам та підвищення безпеки електросистем. Переконайтеся, що ваші пристрої сумісні з новою напругою, і при необхідності проконсультуйтеся з фахівцями. Це важливий крок у розвитку нашої енергетичної системи для більшої надійності та ефективності. У Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, заявляли, що одним із ключових нововведень є встановлення чітких меж допустимого відхилення напруги – від 207 вольт до 253 вольта. Це 10% від номінального значення 230 вольт. Очікується, що ці зміни позитивно вплинуть на якість електропостачання. Стабільна напруга зменшить ризики пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань, а також знизить потребу в додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори, пояснили в НКРЕКП. Крім того, це сприятиме підвищенню енергоефективності. Електроприлади зможуть працювати в оптимальному режимі, без перевантажень і втрат потужності. Ви коли-небудь замислювалися, яка напруга в електромережах у різних країнах світу і чому вона саме така? В різних країнах напруга може бути від 110 до 240 вольт. Це залежить від історичних, технічних та економічних факторів. Наприклад, у Сполучених Штатах стандартна напруга становить 120 вольт, а у Європі – 230 вольт. Такі різниці виникли через різні стандарти та технології, що використовувалися при розбудові електромереж у минулому. Тому з 1 липня 2025 року Україна доєдналася до європейського стандарту, враховуючи, що з 16 березня 2022 року працює разом з електромережею Європи. Що потрібно зробити простим споживачам електроенергії? Треба перевірити, на який допустимий рівень напруги розраховані побутові прилади у вашій квартирі або будинку. Я думаю, ви побачите, що вашій побутовій техніці через зміну стандартів напруги нічого не загрожує, тому що сучасні пристрої виготовляють з урахуванням європейських норм. Більшість старих приладів також можуть витримати напругу до 240 вольт, але моя наполеглива порада – зробіть таку перевірку. Ще вам порада – встановіть на вводі реле напруги. Реле напруги – це пристрій, який захистить вашу техніку від небезпечних перепадів напруги. Воно автоматично відключає електрику, коли напруга виходить за допустимі межі, щоб запобігти пошкодженню обладнання і забезпечити безпеку. Використання реле напруги продовжує термін служби техніки і забезпечує стабільну роботу електропроводки у вашій оселі. Ось така для вас, сподіваюся, корисна інформація. А для того, щоб дізнатися більше, запрошую вас до школи електрика. Це стріми кожної неділі о 17:00. На цих стрімах я та мій співавтор Олександр Ісаков розповідаємо про електрику і не тільки про електрику. Для електриків і не тільки для електриків. Доєднуйтеся, ми чекаємо на вас. Також ми пропонуємо монтаж заземлення та блискавкозахисту, збираємо електричні щити, проводимо електричні вимірювання та діагностику електромереж, надаємо послуги проєктування електромереж. Якщо ви представник виробника або постачальника обладнання або інструменту, пишіть, телефонуйте, ми будемо раді співпраці. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал «Енергомаг» та поширити наше відео серед своїх друзів та у соціальних мережах. Також пропоную вам підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український YouTube. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові. Па-па.